У Івано-Франківському навчально-реабілітаційному центрі вчаться діти з аутизмом і важкими порушеннями мовлення. Цей мотузковий парк спрямований на гармонійний розвиток особистості дітей з особливими освітніми потребами. Тут встановлені секції, так звані переходи між станціями. Це дозволить дітям розвивати фізичні якості і навіть долати страхи, каже Наталія Гаврилюк. У нас є діти з різними нозологіями, є діти, які бояться висоти, діти, які бояться звуку, бояться, от їм тяжко знайти рівновагу. Це все в них зв'язане одне з другим, розумієте? Тому не просто сісти на якийсь тренажер і там накачати м'язи. Їм треба відчути себе абсолютно в усьому. Особливі школярі зможуть займатися не тільки під час уроків, але й активно проводити час на перервах та невимушено спілкуватись з однокласниками. Оце все подобається. Парк абсолютно безпечний, запевняє Оксана Продан. Проте, безумовно, за дітьми наглядатимуть вихователі. Він весь оснащений такою сіткою захисною, яка не дозволяє дитині впасти на землю. І безпечно тим, що дитина може триматися і сама себе, як то кажуть, координувати. Реалізувати проект мотузкового парку вдалося за допомогою грантових програм. Крім того, долучались меценати та активісти. Зокрема, кошти на деревину виділили благодійники з Бельгії. Завдяки цьому вдалося зекономити близько 20 тисяч гривень та придбати у класи 2 мультимедійні проектори. Він був дуже цікавий, і учасники, які подавали цей проект, вони класно пояснили, чому варто його підтримувати, що це принесе велику користь як для реабілітаційного центру, так і для дітей, які тут навчаються. Плюс це така хороша атракція. Загалом на реалізацію проекту мотузкового парку було виділено більше 70 тисяч гривень. Їх використали на витратні матеріали та їх монтаж. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Араї».